Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Зимівля птахів у Дніпропетровській області. Як допомогти пернатим пережити морози, сьогодні будемо говорити разом з нашим спікером. Я рада вітати в прес-центрі «Відкритого» заступник голови Українського товариства охорони птахів у Дніпропетровській області Михайло Листопадський. Михайло, я вас вітаю. Розкажіть, будь ласка, як же птахам пережити сильні морози і як ми їм можемо у цьому допомогти? Зима в нашому регіоні – це явище неоднозначне. Неоднозначне. Ми бачимо, що в нас є позитивні температури, така собі затяжна осінь. А паралельно з цим от зараз бачимо суттєву таку справжню зиму, яка є випробуванням для птахів. Традиційно містяни підгодовують птахів. Це є такий вже перевірений часом і багатьма фахівцями досвід підтримки птахів у складний період життя. Крім того, виникають ситуації, коли до птахів треба ставитися, скажімо так, з порозумінням, коли вони попадають у складні умови, вони можуть голодати, отримати якісь травми, обмороження і таке інше, і люди, які часто бувають поза містом, біля лінії електромереж і таке інше, часто знаходять травмованих птахів, їм треба надавати допомогу або оперативно звертатися до фахівців з цього питання. А скажіть, будь ласка, які птахи залишаються зимувати на території України, на території нашої Дніпропетровської області, і чи змінився їхній, можливо, видовий склад внаслідок ось таких змін клімату? Казати про зміну видового складу взагалі, в принципі, підстав для цього немає, але ми маємо при сталому видовому складі значне зменшення чисельності птахів. І на території України, на півдні України, і в тому числі на Дніпропетровщині відбувається таке явище, як масова загибель птахів зараз узимку. Це є отруєння, це є браконьєрство. І як наслідок зменшення поголів'я фонових, традиційних для наших степових екосистем видів. Таким чином ми, маючи більш-менш сталий список видів, маємо менше особин птахів, а це суттєвий негативний чинник для стійкості наших екосистем, які забезпечують стале існування навколишнього середовища. З приводу того, якщо все ж таки зима, ми знаходимо там птахів, хочемо якось їм допомогти, які от наші дії, звичайно, людини, чим можна годувати, чим не можна годувати, тому що інформація, що дійсно багатьох птахів люди годують і саме цим якось їм шкодять навіть. Підгодівля птахів має декілька таких аспектів, які люди часто не враховують, і це є найбільш суттєва помилка. Ми традиційно прикладаємо значних зусиль, щоб зрозуміти раціон птахів, чим кормити, але не часто задумуємося, коли саме годувати птахів. Хто має досвід підгодівлі птахів, мабуть, помічав, що коли людина вивішує годівничку, деякий час до тижня птахи до неї майже не підлітають, а потім вже там з'являються птахи, тобто через якийсь термін. Це пояснюється тим, що птахи мають вже визначені локалітети, де вони годуються. Тому не так важливо, чим годувати, як важлива постійність наявності корму. Тобто весь складний період птах має розуміти, що в даній локації він знайде собі їжу. Тому не можна привабити птахів на деякий час і у 20-градусний мороз за якихось обставин, або холодно, або немає часу, не підгодовувати птахів. Тобто ця людина таким чином їх може, це може привести до фатальних, скажімо так, до загибелі птахів.
Щодо раціону, чим нижчі температури, чим складніші умови, тим більше має бути висококалорійний корм, і він має бути різноманітніший, тобто птахам треба дати змогу вибирати, що їсти. Чим це меню більше, тим краще. Не важливо, щоб корму було занадто багато, тоді він злежується і втрачає свої поживні речовини. Корму має бути достатньо, але він має бути завжди свіжий. Там мають бути крупи, мають бути якась білкова їжа, але категорично забороняється, щоб там були смажені продукти, солоні продукти, продукти, які, наприклад, людина думає вже викидати, бо вони або цвілі, або запліснювали, їх до годівничок класти категорично не рекомендується. Ну, власне, якщо коротко, я думаю, це все. Ну, до речі, з приводу годування ми звикли, що так, наприклад, якісь крихти хліба ми, які залишилися з нашого столу, сипемо в годівнички. Така підходить варіація годування, чи все ж таки краще урізноманітнити меню, як ви сказали? Краще урізноманітнити. І ще раз наголошую, якщо є бажання підгодувати птахів, будь ласка, або не робіть цього взагалі, або підійдіть до цього більш-менш виважено. До крихт хліба додайте крупи, там, ячневої крупи, меленої, гречаної, булгуру, що є у вашій домівлі, все, майже все підходить, але це не має бути один і той самий корм на протязі тривалого часу. Дякую. До речі, ви вже теж згадали, що дуже часто можна знайти травмованих пташок. Як діяти у цьому випадку, якщо ми знайшли травмовану пташку, її віднести до якоїсь ветеринарної спеціальної клініки, якщо її немає поблизу, то як діяти у такому випадку? В соціальних мережах зараз є дві такі досить потужні групи. Це Birdwatching в Україні і Птахи України. Це соціальні такі групи, які за мету ставлять всебічне вивчення і охорону птахів. Якщо знайдено птаха і людина не може визначити, що з ним робити, треба терміново повідомити або представника Українського товариства охорони птахів, хай там мене, наприклад, або ще когось, якогось фахівця. У нас є в місті кафедра зоології Національного університету, де є фахівці, які можуть надати консультативну допомогу. І є ряд ветеринарних клінік, які в складний час приходять на допомогу птахам. Якщо мова йде про крупних птахів, хижих, або, наприклад, птахів такого розміру, як лебеді, орлани білохвости і таке інше, треба звертатися до реабілітаційних центрів. У нас такий є у місті, у селищі Новоолександрівка, це передмістя Дніпра. І також є декілька приватних, вже таких авторитетних і заявивших про себе реабілітаційних центрів для тварин і птахів, зокрема. Але вони знаходяться на Київщині, в Західній Україні. То транспортування птахів, кожен випадок з рятуванням птаха – це окрема історія, тому тут шаблонів, на жаль, немає ніяких. Єдине, на що хочу звернути увагу – це оперативність, і ще раз оперативність, бо обмін речовин у птахів при низькій температурі є надзвичайно швидкий, він набагато швидший за людину, тобто пташка менша, всі процеси в організмі відбуваються швидше. І коливання, тобто прийняття рішень має бути таким швидким. Скажіть, будь ласка, взагалі, де можна побачити зграї птахів, які прилітають до нас взимку? І от за вашим особистим професійним спостереженням, наскільки часто вони гинуть, особливо такий от зараз зимовий, дуже холодний період? Зараз найбільша проблема виникає з птахами водно-болотного комплексу.
Справа в тому, що тривалий зимовий час міграція птахів відбувалася не досить виражено. Птахів було небагато, їх чисельність була незначна. І з приходом морозів більшість водойм, а ми знаємо, що наш літній і осінній час опадів було надзвичайно мало, і ті традиційні місця зимівель водно-болотних птахів, як то заказник Булахівський лиман, деякі інші лимани, які мають навіть природоохоронний статус, вони, на жаль, для птахів не були якоюсь такою фортецею. На сьогоднішній день велика кількість птахів зимує саме на техногенних водоймах, які не замерзають. Яскравим прикладом цьому є гребля Дніпродзержинська або Кам'янської, зараз її називають Дніпровської ГЕС, де завжди є вода, яка не замерзає. Такі самі техногенні водойми є біля деяких наших крупних підприємств в межах міста. Це водойми, охолоджувачі Придніпровської теплоелектростанції, і, як не дивно, русло самого Дніпра в межах міста, де плавають великі суда, і завжди є відкрита вода. Там птахи зосереджуються у значній кількості, і саме там збираються птахи підранені, які потребують допомоги, які гинуть і так далі. Тому птахи, які, скажімо так, потребують нашої уваги, порятунку, вони знаходяться майже з нами поряд. А агроцинози, далекі від міста території, зараз фактично пусті, вони майже безпташні, а ті поодинокі птахи, які там залишаються, це автохтонні популяції, які добре адаптовані до зимових екстремальних умов. Дякую, відповідь, будь ласка, за питання. Ви сказали, що потрібно до крупи додавати білкову їжу. Білкова їжа – це саме що конкретно? Це можуть бути мучні черв'яки, це можуть бути, часто в літературі радять застосовувати яйця мурахну, але це трохи негуманно, зараз таке не практикується, це складно. Це може бути звичайне наше свиняче сало, але не сольоне. Люба білка, якісь шматочки м'яса, гуляш дрібно порізаний і усіця, або просто у любій конструкції, аби він був доступний до птахів. І підгодівля птахів має ще передбачувати, щоб птахи в свого часу не ставили підгодівлю для котів, для бродячих собак і таке інше. Якщо ми кажемо про передмістя, там є куниці, є хижі птахи, як той малий яструб, по-русски ястреб-перепелятник, які також споживають птахів. Тобто можна хотіти зробити добро, зробити навпаки. Ну, власне, все. Я думаю, таке найбільш популярне і найбільш легше – це шматочок сала на мотузці, на проволочці, який висить біля вікна. Це оптимум, безо всяких на то приладів. Пане Михайле, чим можна допомогти птахам на водоймах, якщо ми візьмемо, наприклад, наше штучне озеро у парку імені Глоби? Чи можемо ми їм чимось допомогти і чи потрібна взагалі їм допомога? Я думаю, що їм допомога потрібна однозначно. Перш за все, треба контролювати, щоб ця водойма не замерзла вщент. Тобто, має бути відкрита вода і має бути з боку адміністрації парку контроль за підгодівлею птахів. Це не має бути 100% хліб, тобто відвідувачів треба про це попереджувати. І підгодівля птахів має виконувати, птахам треба надати альтернативу. Тобто адміністрація або небайдужі люди мають підгодовувати, але крупами, тим самим там творогом, іншими звичайними, ну, звичайною їжею, які птахи споживають у природі, цієї інформації в інтернеті більш ніж достатньо, це не є секретом. Дякую. Ще запитання будуть?
Що ж, якщо підсумувати нашу прес-конференцію, дійсно, ви сьогодні сказали таку фразу, що хочемо зробити іноді як найкраще, а виходить не завжди так, як хочеться. Якщо підсумувати, можете ви зробити такі от висновки, і що робити людині, аби не зашкодити птахам, а навпаки допомогти у такий складний для них зимовий морозний період? Природа в цілому, і птахи, зокрема, не люблять різких рухів. Не треба якось приймати рішення, робити якісь, ну, скажімо так, гарячкувати в області охорони птахів, в області їх підгодівлі і в такому плані. Любі дії краще за все отримати консультації з цього питання. Вони надаються безкоштовно фахівцями, і все має відбуватися стабільно і послідовно. Якщо людина підгодовує пташок, добре, хай вона підгодовує. Якщо хтось вирішив підгодовувати, а завтра вирішив не підгодовувати, то ця людина навіть не інертно веде себе по відношенню до птахів, а навіть погано. Тобто я хочу всіх попередити, що таке явище є, воно є у нас у місті. Уявіть собі, що людина завела цуцика, сьогодні його повела на вулицю погуляти, а завтра перехотіла, не повела і таке інше. Так само ми себе поводимо із природою, але так як ми 99% того, що відбувається в природі, не бачимо, люди, аматори, бажаючи добра, роблять багато шкоди. Дякую вам за відповіді. Сьогодні говорили про зимівлю птахів у Дніпропетровській області. Як допомогти пернатим пережити морози, нам розповідав заступник голови Українського товариства охорони птахів у Дніпропетровській області Михайло Листопадський. Ще раз вдячні вам за нашу прес-конференцію. Ну, а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте!